Маріуполь зруйнований. Там десятки тисяч загиблих. Але навіть попри це, росіяни не зупиняють наступальну операцію. Вони хочуть зробити так, щоб Маріуполь був показово знищеним містом. Немає і не може бути надії, що Росія просто сама по собі зупиниться. Немає. І не може бути надії, що розум переможе, і російське керівництво просто відмовиться від продовження цієї війни. Росію можна тільки змусити це зробити, можна тільки змусити шукати мир. Змусити перестати знущатись над людьми, змусити поважати незалежне життя сусідніх народів, змусити залишити територію України. Наша антивоєнна коаліція сформована після початку цього жорстокого вторгнення Росії. Вже застосувала проти неї безпрецедентні санкції, але цих санкцій недостатньо. Потрібно зробити ще значно більше. І не тільки на державному рівні. Потрібно повністю розірвати зв'язки російських банків зі світовою фінансовою системою. Потрібно обмежити російський експорт енергоресурсів, передусім нафти. Але також потрібно, щоб світові компанії перестали бути спонсорами цієї варварської держави, яка вважає, що має право руйнувати життя народів, яка вважає, що має право сіяти по світу бідність, безправ'я та смерть. Ми потребуємо систем протиповітряної оборони. Ми потребуємо літаків, танків, інша бронетехніка, артилерійські системи та боєприпаси. І у вас є те, що може бути незамінним для нас. У вас це є. Броньовані машини, протиповітряна, протитанкова, протикорабельна зброя. І коли стоїть питання про виживання у війні, направлені на повне підкорення народу, потрібно давати принципові відповіді. Звичайні правила постачання зброї потрібно переглядати і діяти швидко. Потрібно допомагати.